Антитерористичні навчання проведуть співробітники СБУ на території Суворовського району. Тренінг пройде в умовах максимально наближених до реальних. Тож можуть вести тимчасовий спецрежим з обмеженням або забороною автомобільного та пішохідного руху. У разі потреби перевірятимуть документи, переглядатимуть особисті речі та транспортні засоби тощо. У Службі безпеки України просять жителів та гостей регіону з розумінням поставитися до тимчасових незручностей і спокійно реагувати на правові вимоги співробітників правоохоронних органів. Всі дії проводитимуть в рамках чинного законодавства.